Вітаю всіх! Ви на YouTube-каналах Дмитра Гордона. Мене звати Віктор Полторацький, актор і режисер. І сьогоднішня моя гостя – акторка, викладачка і народна мавка України Таїсія Хвостова. Сказав так, і знаєте, і подумав, щоб воно до вас не прилипло. Бо у нас, пам'ятаєте, була Руслана Писанка «Міс Погода», потім народна Роксолана України Ольга Сумська. І щоб так... З одної сторони, це вдача велика, ваша роль. Я вас вітаю, до речі, з всеукраїнською телевізійною прем'єрою, так? Так, 1 січня була національна телепрем'єра, так. Ось. І це якраз той випадок, коли треба би прокинутись знаменити, щоб всі впізнавали, але оскільки це мультфільм, що з цим робити, так? Хоча, до речі, вона на вас схожа. Ну, говорять багато хто в коментарях, що вона схожа на Надю Дорофеєву. Це вже тоді питання до алюзії режисера, да? Я думаю. Ні, насправді, да, це такий збірний образ. Її все одно малювали, якби ж не по мені, в плані візуалу. Вона ж вже була затверджена до моєї появи на касті. Угу. Значить, я тоді тим, хто нас слухає і дивиться, поясню, що сьогоднішня 3D-анімація, вона робиться, не просто малюється, а вона робиться, ви зараз поясните, як це робиться. Тобто за основу береться жива акторка, в нашому випадку, і далі розкажіть. Так, у нас у мультфільмі було взагалі задіяно дві технології, завдяки яким створювався мультфільм. І дуже багатьом не зрозуміло, як це актор грає в мультфільмі, бо там же це все малюється. Найосновна загалом технологія називалась зйомки відеореференсів. І я саме навіть в титрах, я записана як акторка відеореференсів. Тобто всі сцени були програні нами, акторами. За мною була закріплена роль мавки, як за мною, так і за Катериною Кухар. Але ми всі грали всіх персонажів. Тобто я ще грала водяницю, польовицю, лісовицю, дівчат. У мене був невеличкий епізод, я навіть Лукаша грала. Тобто це така досить, ми були пластичні в цьому плані. Тобто це відбувалось як? Ми маємо відрізок, шот, це називається в анімації, і ми його відіграємо. А потім аніматор, дивлячись на наш відіграш, малює ручками то все. Тобто не обмальовує нас, а вручну малює по... У них є 3D-модельки, да? Вже вибудовані, як мавка виглядатиме. Тобто це був також дуже кропіткий процес. Яке волосся, які риси обличчя, яке вбрання. Це все там роки роботи насправді. А далі аніматор, він саме бере з актора відіграш. Те, як рухається моє тіло, як реагує моє обличчя, бо аніматор же не може програти в голові за всіх героїв. Ну, це реакції, були... звичайно. Живі. Так, вони були одноманітні, скоріш за все. Або це має бути геніальний аніматор, який прям там фантазує дуже сильно. Тому, наприклад, є такий квусик, це котожабик, з якому постійно, це мій найкращий друг в мультфільмі. Є ще собака, рисеня. Наприклад, за цих героїв ми не грали, бо у них досить стандартні, так, скажімо так, реакції. Здивування, радість, там, якийсь сум, зацікавленість. І от в цих моментах уже не треба був відіграш, бо там досить стандартний набір цих реакцій, і їх використовували аніматори. А вже більш складні переживання, наприклад, у мавки ми прямо, знаєте, шукали дуже тонкі такі грані, то це вже прям була робота така відбору і більше глибока. І що мені теж зімпонувало, що саме мавку ми працювали більш кіношно. Тобто мультфільм – це ж все одно ми плюсуємо певною мірою. Ну так. Це є такі реакції, і мої колеги, от, наприклад, Серж Авакян, він взагалі має дуже великий досвід в цьому. Він в Кореї знімався, і для ігор він знімався, саме motion capture, захоплення рук. Це я хотів сказати, що на вас теж ці маркери були чи ні?
Не завжди. От ми до Ага. цього повернемось. Але він саме з цієї технології на обличчя і на і він знає, як це, знаєте, правильно своє тіло розставити в даній сцені. Бо для мене це було спочатку дуже складно. Наскільки треба відокремлювати там своє тіло, рука, голова, що отакий жест в анімації, і отакий це вже дуже різно. Це, ну, це дуже тонка, така навіть філігранна ювелірна робота. То в Мавці ми балансували між мультфільмом і кіно, тобто вона така, реакції не прямо, знаєте, мультяшні були, а ми дуже живо. І це, мабуть, в цьому і був мій плюс на кастингу, що я на неї дуже схожа в житті, і я на самопробах грала раніше себе, і тому воно так в точечку було. Да, я в запропонованих обставинах і, як то кажуть, і реалістична школа Ніни Миколаївни. Я знову ж таки поясню, що ми з вами навчалися у одного того самого викладача. Я в 2000 році закінчив Київський національний університет культури і мистецтв, курс Ніни Миколаївни Гусакова. А ви в якому році? В 2019-му Ось, і ви там, закінчила. і ви викладаєте у Ніни Миколаївни. І зараз я разом з Ніною Миколаївною, у мене от наразі перший курс майбутніх режисерів. Я просто зараз подумав, що я міг би у вас викладати, тому що Ніна Миколаївна мене запрошувала, коли я закінчив. Я думаю, що через роки так би було. Скільки було проб, щоб отримати цю роль? У мене було 4 етапи кастингу. Це перший етап, це плюсик під постом, який я, до речі, не поставила. Я вирішила, що я недостатньо підходжу. То там треба була англійська мова і хореографічна підготовка. Це 2 основні пункти були. Ну, танці це взагалі моє найулюбленіше хобі, і я 10 років віддала танцям, але це все було не професійно, а як аматорські, скажімо так. Я перекладач за першою освітою. Але я подумала, що недостатньо, мабуть, я підходжу. І слава Богу, мої друзі і мій на той момент хлопець поставили той плюсик і мене відібрали по фото спочатку. Потім попросили відеовізитку україномовну. І я взагалі не розуміла, що це за проект, де треба англійська мова, просять візитівку україномовну. Потім І уже ще там анімація. Що таке? Що за діла, так да? про анімацію тоді на тому моменті А, нічого не ще не було. говорили. Там було написано дуже хороший проект. І кастинг-директор Оксана була Бордан, який я, ну, довіряю. Я знаю, що, ну, ми були знайомі на той момент. Я розуміла, що якщо вона пише дуже хороший проект, це дійсно якийсь хороший проект. Тому я зайвих питань не задавала, і вже на етапі самопроб мені надіслали договір NDA про нерозголошення. Якщо я готова його підписати, тільки тоді мені вишлють сцени для самопроб. Тільки я не розуміла мавка. Бо я на той момент уже була фанаткою цього мультфільму, коли вийшов перший тизер, такий дуже красивий, який тоді він наразі набрав 54 мільйони, по-моєму, переглядів. Там мавка мала інший вигляд. До речі, це окрема тема, що хейтили, що хотіли ту саму першу мавку. І я була впевнена, що вона уже прям або скоро вийде, бо і вже і пластівці продавалися з її обличчям, і тизер був. А як виявилось, тоді тільки був етап пошуку героїні для цих відеореференців. І 4-й етап це живі проби, куди дійшло нас 2 людей і уже з 2 обирали. І залишились тільки ви. Залишилась я і прима-балерина Національної опери України Катерина Кухар. От. Яка пластично відпрацьовувала, чи чому саме? Так, загалом, коли було оголошення кастингу, там була дівчина в шпагаті в такому прям повітрі. Тому я не подала свою заявку, бо я то маю танцювальну підготовку, але не таку. Я більше відповідала за акторський сектор, а Катерина Кухар саме відповідала за оці певні складніші пластичні, акробатичні, скажімо так, рухи. І за певну легкість ходу і от поставу. Бо як я от нещодавно говорила, що ну, балерин їх видно здалеку завжди, або знаєте, бальних танцівників. Так. От у них є певна ця постава. Ну, це з дитинства неозброєним оком видно. І тому от саме це
Це від Катерини Кухар. А вже така робота над саме її образом, над пошуком цих відіграшів, це було моє. За мною Майдан. За мною Хрещатик. Главная улица Киева, столицы независимой Украины, которая воюет за свободу с путинской фашистской Россией. Все самые свежие новости Украины и мира, а еще профессионализм, патриотизм и совесть. Телеграм-канал Дмитрий Гордон. Вы еще не с нами? Немедленно подпишитесь и будете знать все. Ну, зрозуміло. Тепер в мене питання вже таке серіально-кінематографічне. Розкажіть про ваш, якщо не всі знають, службовий роман, який закінчився чим? Я з Ярославом разом буде ось скоро 7 років. 7 років? Та ви що? А, це ви просто знімалися в цьому жіночому лікарі разом, да? Нас покликали вже, знаючи, що ми пара, нас хотіли. Ага. Да. Ми ж у Ніни Миколаївни, це Ніна Миколаївна Гусакова нас звела, бо вона нас в етюді звела і змусила цілуватися. Так а це ще й ваш курс. Так, ми... Ой, Ніна Миколаївна, ой, Ніна Миколаївна, треба її зателефонувати. Розказати, як, що ж вона таке робить. Молодець, яка, слухай. Так, ну ми після того не почали зустрічатися, ми аж через, ага, там, на другому курсі, другому семестрі. Але у нас була фраза до зустрічі під вінцем в етюді, я її говорила, і от буквально 9 вересня ми це сказали один одному до зустрічі під вінцем і зустрілися під ним, зігравши наше весілля. Дуже гарну річ ви сказали стосовно того, що Ніна Миколаївна змусила цілуватися, тому що про розуміння профільної такої направленості, що студенти це роблять. Я буду дуже задоволений, коли мої студентки подивляться нашу з тобою розмову, тому що вони зрозуміють, що це відбувається, тому що це не якісь, я їм там страшилки розказую, тому що у мене ж теж був такий досвід. І коли ти розказуєш, то люди сприймають, що може він щось там придумає. Ні, це так існує. Це так існує, тому що треба зрозуміти, якщо ти опинишся, наприклад, на знімальному майданчику, в тебе буде цей акторський затиск, а тут стоїть 100 людей знімальної групи, і один знімальний день коштує шалених грошей, і ти такий став, скаже, і сказав, я цього не буду робити. Ну, чого ти прийшов? Тобто це частина професії, це теж треба розуміти. Ну, 100%. І сцени ж бувають не тільки з поцілунками, а набагато пристрасніші. І це теж треба відігравати, коли над тобою стільки людей стоїть з мікрофонами, з пушками. Да, це, ну, я розумію, що люди цього навіть собі не уявляють, але це, я можу так сказати, що це не так романтично, як коли ви бачите це вже на екрані. На екрані, так. Це зовсім не романтична історія, і, чесно кажучи, ну, треба бути великим майстром, щоб, от, ну, справді відіграти, нібито навколо мене не стоїть купа людей, називається, і там і дублі, і щось пішло не так, і брак по звуку, і знов тут щось не так заліжало. О, Господи Боже мій. Да, так і є. Це хто? Юлія Міщенка запросила, чи хто? Так. Саме вже пару. Так, нас одразу запросили на Максима і Ліду спробуватися. Ми спробувались, нас відправили на канал, і канал нас утвердив. А чого ж запропонував тобі руку і серце він на знімальному майданчику? А це... Чи це кадр? Чи це реальність? Це був сюрприз мені в честь весілля від Ярослава і знімальної команди, що там був прописаний текст якраз в серії, де Максим просить вибачення у Ліди. І він так зробив, що він написав свій текст, і всі знали, що буде дубль один, де Ярік буде говорити не по тексту Максима, а від себе.
Я розумію, що він говорить від себе, і от він вирішив. А ми перед зйомками завжди залишали свої обручки в нашій коробочці, в якій мені Ярік зробив пропозицію ще в 21-му році. І він відкриває цю пропозицію, як, ну, це як такий момент був сюрпризу. Тобто це не була пропозиція, це був момент сюрпризу, але він був дуже таким щемним, таким душевним. Я розридалася так, що не могла заспокоїтись. Тут група квіти подарувала, це ще з ліфтом так було, що ліфт відчиняється і всі вітають. Тому Ярік от вирішив так от зробити цей сюрприз. Але це не була пропозиція, і в серіалі там теж не було пропозиції. Там була як зізнання його в серйозності намірів і почуттів. Тобто якась частина з цього все-таки увійшла в серіал? Частина сюрпризу – ні, але дублі, де ми по тексту йдемо, так. Ну, шкода, вона живе, вона завжди цікавіша. Але пам'ять все-таки, да, пам'ять. Але це записано. Всі наші оці сюрпризи, дні народження, воно все записано, бо завжди вітають так. Прикольно, ніхто, всі це розуміють, але ніхто ніколи не очікує, і реакції дуже смішні у людей. Скажіть, будь ласка, а ви зараз в Гостомелі, правильно? Так, так. Ми зустріли війну тут саме, і перший тиждень ми провели тут. І я кажу тиждень, а по відчуттям, наче ми тут були місяць, а то й більше. Перший день – це прям 24-го ви приїхали? 24 лютого, так. І це ж вже обстріл був, це ж воно ж зранку почалось. Ну, ми коли їхали, ми ще так не чули, ми бачили багато дуже військових машин, ми дуже довго їхали, були шалені затори, і от ми приїхали. І ще не розуміли, що відбувається, да? Ну, так, ми ж приїхали ховатися з Києва. Ого, так, приїхали ховатися з Києва, а вони туди і прийшли, і ви там були цілий тиждень. Ми з Яріком так, а наші, вони тоді з нами не виїхали. І були 53 дні в окупації. А ви як виїхали? Як ви змогли це? Ой, це вам... така історія. У мене мама дуже... Я сама з Сум, і ця мама теж наполягала, щоб ми їхали в Гостомель, щоб ми були не самі, а щоб ми були зі своїми, ну, от, рідними. І найближче це були наші гостомельчани. Бо мама Яріка в Нікополі, а мої батьки в Сумах. І мама настільки відчувала свою провину, що вона прям казала: пообіцяй, що ви поїдете до, ну, тата, до Тані. І вона якось там якимсь чином знайшла полковника з Бучі, який нам зателефонував і сказав, коли буде зелене світло, що ми можемо проїхати в цей момент, коли Гостомель наш. Але насправді Гостомель наш, не наш, мінялося дуже швидко. Бо там були дуже запеклі бої, і ми ще й трохи затримались, коли виїжджали. І чесно, я отак тримала нашого собаку. Отут Ярік їхав, і ми готові були до всього. Я їхала і розуміла, що дай Бог, все буде добре. І виїхали ви куди? В Київ назад, додому. Таке рішення. І весь час війни залишалися в Києві, ніколи не виїжджали. Ми зустріли своїх сусідів, прямо так, наша квартира і їхня. І вони кудись йшли з речами. Ми спитали, куди, бо ми ночували дві ночі в такому, як підвалі будинку, але насправді то було сумнівне сховище, бо над нами купа труб, вони прям з гарячою водою. Ого. І, ну, знаєте, там купа людей, але ми розуміємо, що, ну, це таке дивне сховище. І нам запропонували сусіди піти в школу, жити в школі. Це приватна школа, де готувалися, де там були багато запасів, там така, як ще вона такою коробкою зроблена, і таке підвальний поверх. Там в усіх залах, там в основному спортивні зали, і ми жили в танцювальному залі. Нас запросили туди, і от ми там прожили майже 2 місяці в цій школі. Вона була на нашому районі, і ось там ми і зустріли своїх друзів, з якими дружимо дотепер, що сусіди, що ще одна пара, з якими ми якраз і зустрічали цей новий рік.
отакий жахливий темний час нам приніс дуже світлих людей. От там ми, так сказати, оцей стрес пережитий після Гостомеля, ми дуже там відновилися. Друзья, в том числе благодаря интернет-магазину Гордон Шоп, мы уже закупили для фронта около 100 дронов DJI Mavic 3 Fly More Combo, которые уже крушат и громят русских фашистов. Интернет-магазин Гордон Шоп – это все связанное со мной. И мои книжки, и конфеты «Птичье молоко» Гордон в шоколаде, и носки, и зефир Гордон, и черный шоколад – и вот такие кружки, и вот такие шарфики, береги кадык, и даже вот такие подушки. Много чего, что связано со мной. Приходите в Гордон Шоп, покупайте мой мерч и приближайте победу Украины. Бо ми наче були, так сказати, в таборі для дорослих. Бо ми всі разом в закритому приміщенні. А скільки людей там було? Ой, скільки ж було. Просто коли ми приїхали, ми якраз приїхали 7 березня, по-моєму. І ця підготовка була до 8 березня, там якраз напекли торти, все. Ми намагалися підтримувати оцей, ну там ми були новенькі, а потім і ми підтримували цей дух. Тобто до того, я не знаю, було людей 60, по-моєму, чи 90, але в той момент, коли ми заїхали, дуже багато виїхало. Тобто дуже багато на захід України почали їхати. І вже не було так, що прямо один на одному, і нас залишалося все менше, менше і менше. Допоки всі не виїхали по домівках. То ви там постійно знаходились? Чи спати ходили додому? Чи як це взагалі? Ні, ми там прям жили. Ми їздили додому просто взяти якісь речі, щось привезти, щось можливо. Бо там була і пральна машина, і душі, все було. Тобто я там і ходила в спортзал танцювати, знімати стрес. Хлопці бігали в баскетбол. Але коли тривог не було, бо воно було на 4-му поверсі. І душ на 4-му поверсі. Тому у нас там ціла була схема. З собакою гуляли на подвір'ї школи. Тобто у нас там був такий міні-санаторій, як би це не звучало. Чи ви очікували війну? Більше ні, ніж так. Мій Ярослав взагалі був впевнений, що ні. А найкраща подруга Люда, от вона була прям впевнена, і вона була дуже підготовлена. Вона навіть кішку вивезла спеціально до бабусі, бо розуміла, що вона дорогу дуже складно переносить, якщо вони будуть кудись виїжджати. І вони вирішили, бо вона дуже стресувала, вони вирішили все-таки поїхати у Львів, провести там якось час, і, можливо, потім до батьків в Польщу з'їздити в гості. І їх застало це все, коли вони їхали в таксі на вокзал. І саме вона мені й додзвонилася. Я від неї першої почула, почалася війна. Я взагалі спала. Я до 7 ранку спокійно собі спала. І ми якраз 22 числа, я не знаю чому, мене якось повело, мені дуже хотілося перезарядки, і ми поїхали з Яріком на базу відпочинку в Сосновель, ось тут, за містом у нас. І дуже провели дуже прекрасний час, і я думаю, саме це і допомогло мені триматися більш-менш адекватно в Гостомелі, коли ми були в самому пеклі, от якось у мене був спокій. Це, звісно, ще й завдяки тату Яріка і Тані, бо вони у нас такі дуже направлені, спокійні, вони зовсім не роздували паніки. І от тому от у мене немає такого глибокого відбитку і прям травми, бо у нас було то все вибухи 24/7, і по потужності їх не порівняти з тим, що от в Києві, те, що ми зараз іноді чуємо. Тобто дуже, дуже гучно. Да, дуже близько, дуже гучно, коли ворожі літаки отак прям ми їх бачимо, наче над головою, от вони нас бачать, а ми їх, і ми в гараж так хоп, тому так, це зовсім інші відчуття.
І коли повернулися до викладання? Тобто як семестр закінчували? Закривали? Ми закінчували семестр онлайн. Якраз я була в школі, тобто це десь березень, з березня місяця, може з середини, не буду точно говорити, ми відновили навчання, відновили його онлайн, це вже була схема пророблена, бо... Після ковідна вже, так. Але Михайло Михайлович... У мене була одна група кнукіма бюджетників повністю, а інша кук повністю контрактників. І Михайло Михайлович Поплавський зробив один місяць безкоштовного навчання, що або якщо там уже проплачено, він повертає цю суму, або переноситься на наступний рік, або там виплачується, і, ну, дивлячись, у кого яка ситуація, хто на якому курсі. Але все одно багатьом з моїх студентів, у мене була одна студентка прямо з Маріуполя, яка змогла, слава Богу, виїхати, і потім намагалася допомогти виїхати своїм рідним. Ми їй допомагали все, але у сімох моїх студентів була дуже скрутна ситуація, що вони не могли дооплатити семестр як до кінця. І тому я тут дуже вдячна Берлінському документальному театру. Я звернулася до Марини Шуберт, у мене з нею були контакти через теж випускницю нашу Ніни Миколаївни Владу Білозоренко, у якої я грала у виставі, і Марина до нас приїжджала, і ми мали їхати в Німеччину вести цю пластичну виставу. Бо я не знала, я зверталася будь-куди, щоб якось допомогти студентам, які дійсно хочуть опанувати професією, і треба якісь кошти, щоб продовжити навчання. І саме завдяки Марині ми оплатили навчання, ну, цей семестр, завдяки тому, що Михайло Михайлович, да, відмінив оплату, і ми закрили семестр сімом людям ось таким чином. Дякуємо Владі, це випуск 2010 року, наскільки я пам'ятаю. Ось. Мабуть, це ж і Валерія Дмитрівна Штефюк. Да. Це ж мій викладач. Да, 2010 рік, да. Скажіть, будь ласка, стосовно розуміння професії, от зараз навчаючи молодих, які поради даєте? Що ви вже для себе зрозуміли? Як існувати в цій професії? Я їм завжди кажу правило, яке допомогло мені. Я вважаю, що це золота істина, яку заклала мені Ніна Миколаївна, і яка мені допомагає і дотепер не звернути зі шляху, і в той момент допомогла, коли хотілося у цей момент забрати документи, піти, це не моє, обірвати всі зв'язки. У мене і зараз у студентів просто це є. Прямо під час навчання було бажання піти? У мене так, я ридала. На якому курсі? На другому. Не йшло щось, так, на другому? Ну, не виходить. Здавалося, що ти бездарний, у тебе не виходить. А потім я зрозуміла, що це був шлях. Я просто дуже хотіла і шукала. І то був просто мій шлях, такий моїх пошуків. Зате ми дуже хорошу виставу випустили саме ту, через яку я хотіла іти. Це правило робити свою роботу якнайкраще. Тобто не бути кращим, бо кращі завжди будуть. А не, знаєте, не думати, ой, я буду краще цього, бути першим в цьому. Не порівнювати ні з ким. Не, без конкуренції, без суперництва. Так. Має бути певна здорова конкуренція, але я прям от думала, що я маю бути найкращою, щоб цього досягти. Не те, що я хотіла бути краще когось, а от бо я ж цього так хочу. А коли ти фокус свій ставиш не на себе, а на свою роботу робити, якомога краще, як ти можеш, якомога якісніше, часу приділеного, твоєї праці туди, твоєї проробленості, от тоді зміна цього фокусу і дає результат. За мною Майдан, за мною Хрещатик, главная улица Києва, столиці независимой України, которая воюет за свободу с путинской фашистской Россией. Все самые свежие новости Украины и мира –
а еще профессионализм, патриотизм и совесть. Телеграм-канал Дмитрий Гордон. Вы еще не с нами? Немедленно подпишитесь и будете знать все. Ну так, як я кажу своїм студенткам, що треба витрачатись, Оцей момент, скільки ти своєї душі виклав, такий буде фідбек. Тобто не буває так, щоб ти не вигорів, а воно само по собі вийшло. Ні-ні-ні, оце який фокус, скільки віддачі, такий вихлоп буде. Це 100%, по-іншому не працює. А стосовно успіху, от як ви вважаєте, у вас вже сталося? Ну, в принципі, дуже такий успішний був це «Жіночий лікар. Нове життя», правильно називається цей новий? Так. Ось. Ну, для мене успіх – поняття відносне, і тут якраз випливає моє друге правило, моє особисто, яким я теж ділюсь зі студентами, що наша професія – це та професія, де потрібен постійний розвиток. Тобто, якщо ти зупинився, ти зупинився. І успіх, він, це дуже відносне поняття. Звісно, я вчуся приймати те, що є щось успішне, і теж хвалити себе. Бо на одній критиці, ну, як на мене, далеко, я по собі кажу, далеко не уїдеш, мені теж треба певний пряник, не тільки кнут. Але все одно, якщо ти дійсно любиш цю професію, хочеш творити, оце почуття, і ні, навіть не почуття, неправильно сказала, як же це, коли от ти не потреба, о, ось необхідність. Слово, да. Так, оця необхідність, потреба творити, ось це є успіх, коли ти хочеш творити, оце для мене більше успіх, але те, що я частина проєкту, наприклад, мав «Калісова пісня», яку побачило 148 країн, це для мене успіх, бо я мріяла про це. Я мріяла бути частиною чогось українського, що буде розповсюджене на світ. Це моя мрія от з дитинства. І я хочу далі ось це розвивати. А «Жіночий лікар. Нове життя» – це теж отримав дуже хороші цифри. І я отримувала такий теплий фідбек від людей, що їм в цей час це був настільки потрібний продукт. І я думаю, клас, я рада теж бути частиною того, що допомагає людям в цей час. А коли мені військові написали, які з передової теж там дивляться наш серіал, тоді я взагалі, я так плакала. Ну, я думаю, ого, ну бо ми ж мистецтвом хочемо торкатися душ, ми хочемо щось змінювати. І от ось це дуже гріє мою душу. А далі хочеться далі пізнавати професію, пізнавати нових героїв через себе, бути провідником чогось теплого, хорошого. Бо, як нас вчила Ніна Миколаївна, театр, так само і кіно, це кафедра, з якої можна сказати багато добра. От тому ми через різні ролі, це не обов'язково треба грати позитивні ролі. Через хороший потужний продукт можна сказати багато нашим глядачам. От це про успіх. Да, це питання якраз скільки твоєї душі там, скільки особистого, скільки ти вклав туди того, про що ти хочеш сказати. І це необхідність, да, необхідність постійно. Я думаю, що в мене в викладанні це якось я реалізувався. Я гадаю, що у вас також, тому що це така насолода шалена, коли ти бачиш, як приходить до тебе, ну, таке порівняння, такі гадки утьонок, які нічого не вміють, і там вже зараз півтора всього року, а вони вже в таких лебединь перетворилися, що просто ти себе відчуваєш, не хочу там порівнювати з творцем, але що, ну, ти реально просто розумієш, що це ж тобою вкладені знання, любов, така турбота, така і зацікавленість, тому що ти ж бачиш, як на тебе дивляться, як від тебе чекають, і ти розумієш, яка відповідальність, тому що це 4 роки, і ти даєш людині майбутнє, якщо вона це візьме від тебе.
якщо от зможе зосередитись, якщо не буде витрачати час на дурниці. Я ж думав, що у вас теж є такі студенти, які ще до сих пір не усвідомлюють, що вони там роблять. І це найбільша така моя біль особиста і мої нерви, коли я намагаюся докричатися, що кажу, ну навіщо, у вас же одне життя, ну ви ж не повернете не одного дня втраченого сьогодні. Те, що спав і не прийшов, те, що не відпрацював. Але я потім, коли просто виходиш на сцену і бачиш тих, у яких виходить, тому що ти розумієш, що у них це виходить, тому що вони на цьому були зосереджені. От така проста річ. Ми сьогодні багато разів згадали про Ніну Миколаївну Гусакову, нашу викладачку. Я думаю, що те, що ми про неї говоримо, і те, що вона це почує, це і є оця головна радість для викладача. 100%, 100%. Бо Ніна Миколаївна – це, ну, як на мене, дуже великий викладач в масштабі особистості. І вона дає не тільки школу переживання, скажімо так, для акторів, для режисерів, а вона ще й дає школу те, як бути людиною. Як залишатися в цій професії людиною, як бути чесною людиною. І ось це мені завжди дуже імпонувало. І я викладаю майстерні Ніни Миколаївни, і я всіціло підтримую от те, чому нас навчала Ніна Миколаївна і Валерія Дмитрівна, бо Валерія Дмитрівна теж та випускниця Ніни Миколаївни, і вона підсилила Ніну Миколаївну, і разом я вважаю, що в мене були чудові викладачі, яким я завжди буду вдячна. Ось, і таким чином я зараз на місці, да, Валерії Дмитрівни, хочеться теж от так само давати студентам найбільше, найкорисніше. І я ще хочу, я пройшла, да, певний шлях уже, роблячи багато помилок, щоб їм його спростити, щоб от вони легше то все проходило, але все одно у кожного свій шлях, да, і ви абсолютно праві, хто хоче, той візьме. Це як, знову ж таки, правило Ніни Миколаївни, навчити не можна, можна лише навчитися. Коли ти хочеш навчитися, коли ти хочеш брати, ти якби будеш брати. Да. А наше завдання давати. Да, і оце якраз підстелити оцю соломку. Тому що я кажу, дивіться, я ж вам даю поради просто через те, що я сам, де я сам впав, де мені самому було боляче. Я ж вам просто кажу, не робіть цього не через те, що я там щось придумаю. Просто, ну, я ж це пережив. Нащо вам цей досвід негативний? Навіщо? Послухайте, що вам кажу. Ну, треба зізнатися, що з часом вже більше прислухаються. Так, завойовую довіру поступово. Зараз якраз новорічні свята пройшли, і я думаю, у нас у всіх одне спільне бажання в українців – це перемога. Тобто я от, правильно формулювати бажання від себе, я от хочу жити в переможній, вільній, квітучій, і я знаю, дуже талановитій державі, де ми все зможемо. І нам, як служителям нашої чудової професії, хочу побажати якісних творчих проєктів, де ми зможемо реалізовувати оце своє творче начало. Знаєте, от прям купатися в творчості. Ви неодноразово сказали про душу, дарувати свою душу. От я з чесністю можу сказати, зі щирістю, що в проєкті «Мавка» там дійсно моя душа. Я закохана в цей проєкт просто цілком і повністю. І я от впевнена, що там є прям конкретна така частинка моєї душі, бо я, ну, я не знаю, я розтікалася в цьому проєкті. Ну, для мене це щось було неймовірне, неможливе, необ'ятне. І я певна, що кожен гвинтик цього проєкту так само відносився, і тому вона вийшла в такий час вчасно. Тобто інша ж була прем'єра, дата прем'єри. А вийшла вона от саме в той момент, коли так була потрібна, і тому мала ось такий фідбек не тільки в Україні, а й в світі.
Тому, коли там душа, воно і має ось такий результат. Я хочу ще додати, дивлячись на вас, ви назвали багато якості нашої країни України, я хочу сказати ще й красивої України. Слава Україні! Та героям слава!